відіскоп. Подобається гра Нейтана Маккіннона, подобається гра Тайлера Сегіна. Стабільно виступають лідери Піцбурга. Мені особисто подобається, як новачок команди зі Швеції Хорнквіст влився в колектив. Гравець достатньо посереднього рівня вважався, але ось зірковими партнерами виглядає він дуже сильно. Це якраз вміння Піцбурга знаходити несильних гравців і робити їх зірками вже, скажімо, при Малкіні або при Сідні Кросбі. Ті стоять на роздачі, ці закидають дуже багато шайб. Так само було з Джеймсом Нілом, так само було з Крісом Куніцем. Гравці, які в інших командах не грають, вони грають саме в Піцбурзі. Щодо Олександра Овєчкіна, дещо розчаровувала його гра на початку сезону, але я гадаю, вболівальники вже, мабуть, звикли до такого, що Олександр Овєчкін довго запрягає, а вже потім починає закидати по дві, по три шайби за гру і виходить в лідируючій позиції серед снайперів сезону. Я гадаю, щось подібне ми побачимо і сезону нинішнього. Ніяк не заграє нормально в національній хокейній лізі його партнер по національній збірній команді Росії Євгеній Кузнєцов. Надталановитий гравець, але гравець, який мав певну психологічну яму, десь в Челябінському тракторі він, мабуть, пересидів свого часу, і тому зараз йому важко перебудуватися себе зі статусу мегазірки КХЛ на статус простого робочого гравця в національній хокейній лізі. Якщо він себе швидко перебудує, то все буде добре, Євгеній Кузнєцов буде показувати зірковий рівень гри. Поки що до статусу зірки він не дотягує. Якщо говорити про голкіперів, нарешті почав показувати ту гру, яку від нього вимагали, мабуть, ще 10 років тому Марк-Андре Флері. Перший номер драфту свого часу, гравець, який постійно вважався перспективним, талановитим, але ніколи він не показував ані блискавичної статистики. Так, у нього були окремо взяті матчі. Звісно, що людина, яка виграє зі своєю командою Кубок Стенлі, вона не може вважатися звичайним середнячком, тим більше в якості основного воротаря. Але з нинішнього сезону вже 5 матчів відіграв на нуль Марк-Андре Флері, і це якраз показник дуже хороший. Враховуючи той факт, що лише половину сезону зіграно, цілком може замахнутися і на десятку нинішнього сезону. Вітіскоп. Спортивне відео.